У Чернігові триває капітальний ремонт вуличного освітлення. Роботи проводить КП «Міськсвітло», яке виграло на нього тендер. Планується проведення заміни 148 застарілих світильників на світильники новітнього світлодіодного типу з функцією демірування, що дозволить значно економити бюджетні кошти за сплату електричної енергії, а також зменшить витрати на експлуатацію мереж зовнішнього освітлення. Ремонтні роботи тривають на вулицях Шевченка, П'ятницький та Котляревського і вже завершені на Софії Русової. Представники «Міськсвітла» стверджують, що нові світильники обганяють старі за усіма параметрами – від яскравості до енергоефективності. Але, окрім цього, замінити потрібно і кабелі. Зараз комунальне підприємство проводить інвентаризацію всіх мереж вуличного освітлення в Чернігові. Вона завершена на 80%, і попередні висновки невтішні. Зношеність мереж складає близько 80%. Вони морально застарілими є. Багато, особливо в приватному секторі, це неізольований провід, який несе за собою багато коштів саме на експлуатацію, тому що постійні аварії і необхідно постійне проведення заміни цього кабелю. Щоб мати краще уявлення про те, в якому стані знаходяться кабелі і світильники, а також скільки електроенергії вони споживають, у «Міськсвітлі» хочуть запровадити геоінформаційну моніторингову систему, яка зараз знаходиться в розробці. Це система, яка дозволить в реальному часі спостерігати за показниками, за споживанням електричної енергії, за станом мереж зовнішнього освітлення та дозволить кошти, бюджетні кошти спрямовувати в ті саме вулиці та підстанції, які нам дадуть найбільш економічно вигідніший ефект. Всі ремонтні роботи, які передбачені тендером, комунальники обіцяють завершити до кінця серпня. З міського бюджету на них сумарно виділено більше 4 мільйонів гривень.